Київводоканал просить Верховну Раду заборонити пральні порошки із фосфатом. А це практично всі, що продаються в магазинах. Ці мийні засоби, мовляв, псують воду і погано впливають на здоров'я людини. Тож замість них треба продавати інші засоби для прання. Хоч і дорожчі, зате екологічні. Чим будемо прати і скільки це коштуватиме нашому гаманцю, вивчав Олександр Шилко. Це 7 видів прального порошку найвідоміших марок, куплених нами у звичайному супермаркеті, у тому числі і 2 для дитячої білизни. Усі вони, в тому числі і дитячі, містять у своєму складі фосфат. Після прання фосфати потрапляють у каналізацію, звідти на очисні споруди, і частина все-таки просочується в річки. Екологічний інспектор Зоя Безрук твердить, що за останні 10-15 років кількість фосфатів у Дніпрі зросла вдвічі. Через них у серпні водойми заростають водоростями. Вони утворюють так звані колонії, і вода набуває синьо-зеленого кольору. Це неприємно, це може подразнювати шкіру, це може поступово викликати і алергічні захворювання. Поки що рівень фосфату у Дніпрі нижчий норми, але на Бортницькій станції арації він збільшився у 3 рази. Найгірше, що фосфати вбивають корисні фосфат шкодитиме не тільки людям, які купаються влітку в водоймах, а й потраплятиме у питну воду, а дія його неприємна. Хімікати потрапляють в організм людини та можуть викликати грубі порушення печінки, нирок, скелетних в'язів, що в свою чергу приводить до тяжких отруєнь і порушення обмінних речовин. Не чекаючи таких наслідків, фахівці пропонують Верховній Раді заборонити ввезення та продаж пральних порошків із фосфатами. Така заборона вже діє в багатьох країнах Європи, скажімо, у Німеччині. Тут використовують органічні мийні засоби. Їх можна знайти і в Україні. Щоправда, коштують вони мінімум у 1,5 рази дорожче звичайних. У сім'ї Ольги Олексіївни, яка скаржиться на алергію від прання, вже купують такі, але не для себе, для дітей. Ну, там йде 2-кілограмова пачка квадратна, по-моєму, около 300 гривень. Для себе, к сожалению, фінансові можливості не дозволяють. Споживачі до можливої заборони поширеного порошку і появи дорожчого ставляться по-різному. Може би, і покупала би, але все залежить від якості. Це дуже дорого буде. Я, наприклад, дуже довольна цими порошками. Олександр Шилко, Дмитро Орлов, Наталка Фібріх і Артем Багров, ТСН 1+1.